Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Збили трьох неповнолітніх. Адміністративна відповідальність очікує на жінок-водійок, одна з яких була у нетверезому стані. Обидві дорожньо-транспортні пригоди сталися у Київському районі Одеси. На вулиці Академіка Корольова автомобіль «Форд», рухаючись заднім ходом у дворі, збив 16-річну дівчину і зачепив дві припарковані автівки. Постраждала отримала забої попереку та суглобів. Під час спілкування з жінкою-водієм правоохоронці помітили в неї явні ознаки алкогольного сп'яніння, а перевірка засвідчила, що рівень алкоголю в її крові перевищував норму більш ніж у 10. Друга аварія сталася на перехресті Люздорфської дороги на вулиці Левітана. Автомобіль «Мазда» збив двох 16-річних хлопців, які на електросамокаті перетинали проїжджу частину пішохідним переходом. Підлітки отримали множинні забої та садна, їх госпіталізували. Машини помістили на штрафмайданчик. Обох жінок притягнули до адміністративної відповідальності. В Україні продовжується хвиля підпалів автомобілів. Останніми днями ще кілька кримінальних проваджень було відкрито щодо згорілих автівок в Одесі. В Одесі впродовж кількох тижнів майже щодня у соцмережах з'являються повідомлення про підпали автомобілів, що належать нібито волонтерам або військовим. Правоохоронці займаються цими справами, а своєю чергою керівництво Одеської військової адміністрації наголошує, що питання цих кримінальних проваджень наразі береться на особистий контроль. Я думаю, що з ближчим часом і комендант міста, і області окреме буде розпорядження, доручення щодо перепровірки, що це за автомобілі, звідки вони беруться, тому що я не впевнений, що це всі військові. У нас багато хто просто одягає форму без знаків опізнавання, просто катається. Ми це перепровіряємо, слідство це перепровіряє, а ми хочемо додаткові заходи, перепровіряти, що це за машини. Ну і, звичайно, буде звернення відповідних до командуючих для того, щоб вони систематизували і навели порядки щодо використання цього транспорту в місті. Також у військовій адміністрації запевняють про кураторство і ситуацію, яка склалася на ділянці україно-молдавського кордону в Паланці. Через велику кількість вантажівок, які стоять в загальній черзі, а іноді перекривають дорогу, вимушені стояти в черзі і легкові автівки, і рейсові автобуси. От він в фурі стоїть, він знає, що в нього все одно робота є, він бачить, що жінка чи там діти сидять в машині, просто спеціально перекриває дорогу в цій черзі. От ми зараз, щоб цих умників позабирати, ми зробили їм додаткову полосу, і прикордонники їх за кілометра два до першого шламбаму, ви знаєте, до першого шламбаму, щоб за кілометра два прикордонники їх будуть ставити в окрему чергу, перевірили документи, там командуючий додатково дав наряди, перепровірили їх, і далі вже їх випускають, і він зайшов. Тобто без перешкод легкового автотранспорту. Таким чином, вже найближчими днями при перетині району Паланки проблем бути не повинно, запевнив голова військової адміністрації. Але основне питання зустрічі з журналістами було присвячено темі постачання електрики в Одеську область. Сьогодні, я знаю, що вночі запустили додатково ще один блок, і я думаю, що відсотків 20-25 добавиться. Але ми маємо розуміти, що інші також можуть виходити на ремонти. Ви знаєте, відсутність Запорозької АЕС також дуже сильно повпливала. Це була сама нова атомна станція, сама потужна, і яка закривала саме нас, саме Південь. Сьогодні вона поки що окупована, і я думаю, що вона нам допоможе, це нам колись пришвидше після того, як вона буде звільнена. Олег Кіпер запевнив, всуперед чуткам Україна не продає електрику, напроти, вона її купує. Ускладнює ситуацію з дефіцитом електрики і аномальна спекотна погода. Підстанції самі дуже страждають. У нас є випадки, просто коли температура не витримує, загоряється на підстанції, масла загоряються. То, чого у нас не вистачає, від такої жари ще й страдає більше всього. Ну, ви представляєте, навіть генератори, ви проходите, бачите, вони від температури до такої температури нагріваються, що їх вимикають, тому що він сам загориться. Тим не менш, постійно ведеться підготовка до опалювального сезону. Зараз дуже багато йде газопорошневих установок. Ми в Одесі ставимо, в місті там, наприклад, щоб котельні закрити, щоб закрити інші для людей необхідні станції, там необхідні процеси, щоб можливо було би зменшити споживання цієї електроенергії і дати більше її населенню. За словами Олега Кіпера, Одеська область 20% енергетики отримує з альтернативних джерел – це сонячні батареї та вітряки.
Зараз є компанії, які добудовують, зараз є куча програм, які ставлять на своїх підприємствах, на домівках, навіть ставлять батареї для того, щоб закрити ці питання. І ми вивчаємо питання щодо лікарень, ставити електроенергію, ставити акумуляторні батареї для того, щоб накопичувати, щоб вдень це від сонця генерувало би, а вночі підтримувати. Щодо генераторів, то ними, за словами Олега Кіпера, забезпечені майже всі важливі інфраструктурні об'єкти. Сьогодні 99% котель також забезпечені, лікарні 100% забезпечені, з водоканалами ми працюємо і на захист від ракет, від цього ми працюємо на закриття, і підстанції наші, і в тому числі генератори також, різні альтернативні ці процеси, це триває постійно. Роботи по забезпеченню міста та області альтернативними приладами постачання електрики будуть продовжені, запевняють в Одеській ОВА. В Україні тривають найспекотніші дні. Найчастіше люди такі аномально високі температури переносять важко. Лише невеликий відсоток симпатиків жаркого літа почуваються комфортно. Саме тому вони мають подбати про тих, хто дійсно потерпає у ці липневі екстремальні дні. Про те, як надати допомогу за потреби, медики детально з прикладами показали нашій знімальній групі. Пік спеки в Україні. У Міністерстві охорони здоров'я нагадують, екстремальна спекотна погода не тільки негативно впливає на здоров'я, а й створює великий ризик перегріву. Як берегти себе від сонячного і теплового удару, надати першу допомогу та на які симптоми варто звернути увагу, розповідають медики. Лікар Олена Колоденко пояснила, які категорії населення найбільше вразливі до негативного впливу високих температур. По-перше, це діти. Маленькі діти, особливо до 6 років. Далі це літні люди і люди з хронічними захворюваннями. Наприклад, це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Це люди, які, ну, все ж таки, які відносяться до групи ризику. Медикині розповіла про симптоми, на які варто звернути увагу, адже вони можуть свідчити про перегрів. Та наголошує, у разі перших ознак теплового або сонячного удару обов'язково треба звернутися до лікаря. Сонячний удар може бути різка втрата свідомості, тобто людина втрачає свідомість, і це можна побачити. А тепловий удар, ну, іноді людина може і не втрачати свідомість, але може бути рвота, може бути підвищення температури тіла, може бути нудота, блювота, погане самопочуття. Аби надати першу допомогу при сонячному або тепловому ударі, медики радять в першу чергу перенести людину в прохолодне місце або приміщення, де є кондиціонер. Та якщо вона у свідомості, дати попити мінеральну води, адже з потом втрачається багато солей. Наступне, що ми маємо зробити, змочити рушник прохолодною водою. Бажано, щоб охолодження було не швидким, тому не потрібно використовувати льод і дуже холодну воду. Ми маємо накласти рушник на чоло, а також на проекцію магістральних судин. Це сонні артерії, комірцева зона, пахвинні ділянки та ліктьові згини. У критичних випадках сонячні та теплові удари можуть спричинити втрату свідомості, що вимагає негайних та правильних дій від оточуючих. Медики наголошують на важливості обізнаності в наданні першої допомоги в таких ситуаціях. Обов'язково ми даємо нашатирний спирт, його потрібно піднести до носа і підняти якнайвище ноги людині. Якщо ці дії не допомагають, ми обов'язково викликаємо швидку. Найкращий спосіб допомогти собі в таку спеку – це піклуватися про свій стан здоров'я, згадуючи про певні рекомендації лікарів. Наприклад, намагатися якомога менше знаходитися на вулиці прямо на сонці та пити звичайну воду маленькими ковтками кожні 10-15 хвилин, аби не було додаткового перегріву. Обов'язково одягаємо одяг бажано світлих кольорів з натуральних тканин. Для того, щоб наша шкіра також дихала і щоб постійно відбувався термообмін, і це також сприяє тому, щоб не було теплового удару. Якщо ми знаходимося на вулиці, то обов'язково одягаємо капелюх.
Медики наголошують, що враховуючи сильну спеку вже з 11 години дня і до 15.00 варто якомога менше знаходитися під прямими сонячними промінями або в жаркому приміщенні. Також експерти МОЗ наголошують, заборонено залишати дітей та тварин у зачиненому автомобілі, навіть якщо авто у тіні або з відчиненими вікнами. І повертаючись до автотеми у більш позитивному напрямку. Літо, попри війну, для багатьох людей час відпусток та подорожей та можливість відволіктися від тривожних подій. Багато хто полюбляє подорожувати автомобілем. І якщо є така можливість, варто звернути увагу на водійські посвідчення, особливо якщо планується виїзд за кордон. Або якщо посвідчення старого зразку, або якщо воно є тільки в електронному вигляді, у застосунку діє. Кордон перед Нути ви не зможете, нагадують у сервісному центрі МВС. Для виїзду за кордон в більшість країн, перш за все в країни Євросоюзу, окрім посвідчення водія нового зразку, ніяких додаткових документів не потрібно, говорить заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Олексій Буйко. Нові посвідчення водія, вони більш відповідають європейським вимогам, оскільки Конвенція про дорожній рух 1968 року є основою для визнання наших посвідчень водія за кордоном. І з 2011 року обов'язкова вимога до посвідчень водія – саме термін його дії. В той же час є країни, для відвідування яких водію потрібно оформити додатковий документ, розповів фахівець. Ще є Женевська конвенція про дорожній рух, і саме там інший перелік країн. Україна також є учасницею даної конвенції, і тому, якщо ви плануєте керувати в цих країнах, вам необхідно, крім посвідчення водія, мати ще додаткове міжнародне так зване посвідчення водія, яке видається терміном дії на 3 роки або не більше терміну дії вашого національного посвідчення водія і є додатком до національного посвідчення водія. Що стосується електронного варіанту посвідчення, яке є в застосунку «Дія», то воно дійсно тільки на території України. Виїхати за кордон з ним водій не зможе. Але навіть якщо ви не збираєтеся їхати за кермом в іншу державу, краще замінити посвідчення старого зразку на нове. Це дає цілу низку переваг, говорить Олексій Буйко. Якщо ми беремо посвідчення водія старого зразка, це зазвичай ламіноване, так? Воно не досить зручне. Нове посвідчення водія, воно буде видане в формі ID-картки, яка містить більше елементів ступеня захисту та більш зручна у користуванні. Є випадки, коли без заміни посвідчення просто не обійтися. Це, наприклад, закінчення строку дії документу. По-перше, це закінчення його терміну дії. Так, посвідчення водія, які видані вперше терміном дії на 2 роки, підлягають обміну після закінчення їх дії. Також це зміна персональних даних. Також у разі пошкодження посвідчення водія, також у разі його втрати або викрадення, та також у разі заміни старого посвідчення водія на нове. Перші посвідчення водія, які згідно законодавству видаються строком на 2 роки, можна обміняти на нові в сервісних центрах МВС, а оформити заявку на обмін можна в приватному кабінеті на сайті відомства або у застосунку «Дія». Але це тільки в тому випадку, якщо за перші 2 роки водійського стажу зареєстровані не більше, ніж 2 порушення правил дорожнього руху, підкреслюють в сервісному центрі МВС. На Одещині зросла кількість випадків захворювання на гострі кишкові інфекції. Переважна більшість хворих – це діти до 4 років, повідомляють фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб. За даними моніторингу, захворюваність на гострі кишкові інфекції в області у порівнянні з попереднім тижнем зросла на 14% за рахунок дитячого населення, серед яких найбільш ураженою була вікова група до 4 років. Про це повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Більшість випадків гострих кишкових інфекцій пов'язані із вживанням немитих овочів, фруктів, молочних продуктів з ринків, домашніх страв, які були неправильно приготовані та погано зберігалися, а також із порушенням правил догляду за дітьми, кажуть фахівці. З метою моніторингу циркуляції холерного вібріону на об'єктах довкілля досліджено 68 проб. За результатами холерний вібріон не виділено. В Одеській області під час пожежі постраждав молодий чоловік. 26-річного мешканця Ізмаїла госпіталізували у важкому стані.
Пожежа спалахнула пізно ввечері. Горіли речі та меблі в приватному будинку на вулиці Транспортників. Займання на площі 25 квадратних метрів рятувальники загасили за півгодини. У результаті серйозні опіки обличчя, рук і ніг отримав 26-річний господар житла. Причини пожежі з'ясовують слідчі та експерти. Крім того, масштабну пожежу гасили напередодні у Болградському районі. Горіли суха трава та чагарники. Вогонь швидко розповсюдився на площу понад 3,5 гектара. На щастя, люди не постраждали. Пожежа спалахнула в районі селища Березине. Загорілася суха трава та чагарники. Незабаром через сильний вітер вогонь перекинувся на лісовий масив. Загальна площа пожежі склала 3,5 гектарів. На її ліквідацію знадобилося понад 5 годин. Завдяки оперативним діям пожежників вдалося врятувати 42 гектари лісу. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Причину пожежі встановлюють фахівці. За півтора місяці літа в Одеському регіоні сталися майже 1700 пожеж, які знищили 800 гектарів землі та врожаю. Через сильну спеку ситуація залишається дуже напруженою, тому рятувальники вкотре закликають бути вкрай обережними та суворо дотримуватись правил пожежної безпеки. Олімпійські ігри об'єднують людей, навіть тих, хто в повсякденному житті спортом не дуже цікавиться. Але, напевно, 26 липня, в день відкриття Олімпіади в Парижі, люди на різних континентах будуть дивитися відкриття цієї події, а потім вболівати за її учасників. Одесу на іграх будуть представляти 7 спортсменів, а в день відкриття Олімпіади в громадах області відбудеться підняття прапорів України та Олімпіади. В Одесі церемонія пройде в спорткомплексі «Олімпієць». Двоє футболістів, дві шаблістки, майстриня стендової стрільби, тенісістка та борець. Одеську область на Паризькій Олімпіаді будуть представляти 7 спортсменів. До речі, футбол увійшов до програми Олімпійських ігор вперше. В кожному виді спорту проходили свої відбіркові турніри. Представляти нашу країну на літніх іграх будуть найкращі, говорить Микола Мільчев, олімпійський чемпіон зі стендової стрільби. Стендова стрільба – це дуже складний відбір. Це треба було потрапити в призи Кубка світу, Чемпіонату світу або Чемпіонату Європи. Ірина Маловичко виграла найпершу ліцензію на Олімпійські ігри ще 2 роки тому. Деякі спортсмени тренуються в нашому регіоні, деякі відправилися в інші країни. У кожного свій спортивний графік. Вони всі з'їдуться на Олімпійські ігри до Франції. Мало того, у Франції багато спортсменів будуть розкидані по різних містах. Наприклад, стрільба буде за 300 кілометрів від Парижа. Тобто у спортсменів з кожного виду спорту будуть свої об'єкти, де вони виступатимуть. Вони всі на різних об'єктах. Колись в Греції, де народилися Олімпійські ігри, на їх період зупинялися війни. Зараз ситуація змінилася. Але це надає українцям ще більшого прагнення до перемоги. У тому числі і на стадіонах. Олімпійські ігри – це вершина спорту, де може брати участь спортсмен. Тому наші спортсмени дуже мотивовані. Вони злі, як ніколи. Війна свою справу зробила. Хлопці прекрасно розуміють, що їхній фронт – це Олімпійські ігри. І битимуться до останнього. Тому ми повинні вболівати і тримати кулачки за наших хлопців. А в Одесі та інших містах нашого регіону 26 липня відбудуться урочистості, присвячені відкриттю Паризької олімпіади. Підняття прапорів нашої держави та олімпіади. З Одещини лунатимуть побажання нашим спортсменам. Ми хочемо зробити невелике таке свято тут, у нас в Олімпійці. День відкриття ігор, ще раз сказати всім, хто приймає участь від Одеської області в цих Олімпійських іграх. Ну і взагалі сказати всім, щоб ми разом вболівали за наших хлопців і дівчат, які будуть відстоювати нашу країну і нашу Одеську область. З оглядом на війну зараз не можна влаштовувати багатолюдні свята, але наші спортсмени мають отримати моральну підтримку від земляків. Потім кожному відправимо такий невеликий ролик, де буде особисте вітання кожному спортсмену вже туди, в Париж, що ми за них хвилюємося, що ми бажаємо перемоги і що ми разом. Ну а перші побажання від олімпійського чемпіона Миколи Мільчева, який, до речі, увіковічений у світовому центрі стендової стрільби в Італії. Я б хотів побажати нашим хлопцям мужності. Олімпійські ігри – це де треба переступити через себе. Це дуже складні змагання. Я бажаю хлопцям мужності, сили волі, сили духу і фарту. Я бажаю їм фарту.
Невдала подорож до Молдови. В Одеській області затримали перевізника та 4 ухилянців. Легковий автомобіль зупинили на автодорозі недалеко від Придністровського регіону Молдови. У ньому, крім водія, перебували 4 пасажири – мешканці Одеської та Чернігівської областей. З'ясувалося, що 38-річний перевізник-іноземець, використовуючи об'їзні шляхи, планував доставити пасажирів на околицю одного з сіл прикордоння, де вони мали пішки незаконно перетнути кордон. Чоловіки скористалися послугами інтернет-каналу, через який завчасно отримали інструкції про маршрут, час і місце збору групи. Усіх порушників затримали та притягнули до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-службі ДПСУ. В Одеській області на кордоні в автомобільній газовій установці знайшли контрабанду. Громадянин Молдови намагався вивезти з України рідини для вейпа та газові балончики. Контрабандиста затримали в пункті пропуску «Паланка, маяки, удобне». Чоловік придбав товар на одному з ринків Одеси та ретельно заховав у порожній газовій установці свого автомобіля. Там виявили понад 370 флаконів рідини для електронних цигарок та 55 газових балончиків сльозогінної дії різних марок. За словами правопорушника, він мав намір реалізувати свій товар за кордоном, повідомили у прес-службі ДПСУ. Можливий замор риби, навала медуз і водоростей, цвітіння фітопланктону. Такі наслідки аномальної спеки для екології Чорного моря. Про стан морської води, екологічну ситуацію на Одеському узбережжі та чи можна купатися у морі – дивіться далі у випуску. Плюс 38 у тіні і вище. Такі температурні показники аномальної спеки тримаються в Одесі вже другий тиждень. І за попередніми оцінками, це абсолютні максимуми за останні кілька десятиліть. Таке підвищення температури суттєво впливає на стан морського довкілля, говорять в Українському науковому центрі екології моря. Розвиток великої кількості фітопланктону, який гинучи повністю в придонному шарі, забирає кисень нагнієння цієї органіки, і там створюються спочатку гіпоксині, тобто коли недостатньо кисню для морських мешканців, а потім аноксині, тобто це вже не киснева зона, це сірководень, який на шельфі. Спека впливає на всі водойми, у тому числі на воду у Дніпробузькому лимані. Відповідно, у такому стані вона досягає і Одеського узбережжя. Це зменшення солоності, відповідно, це зменшення прозорості морської води та збільшення токсичних речовин, збільшення біогенних речовин і, відповідно, в деяких місцях це і цвітіння водорослей. Чорне море продовжує відчувати наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Негативні явища триватимуть ще не один десяток років. Є токсичні речовини, там поліхлорбіфеніли, хлорорганічні сполуки, які накопичуються во всьому трофічному ланцюжку екосистеми. Тобто це і зоопланктон, це і риба, а потім і дельфіни. Тобто вони поступово накопичуються. Вони осідають на дно, вони накопичуються на дні, потім в результаті штормів вивільняються знову у воду, потрапляють. І період полурозпаду таких речовин може до 30 років бути. Тобто ми повинні зрозуміти, що навіть перерозподілившись по іншій частині моря, воно нікуди сюди не дінеться, воно залишиться в Чорному морі. На даний момент морська вода у берегів Одеси у нормі. Як показує моніторинг Українського наукового центру екології моря, в межах гранично допустимих концентрацій. Іноді таке буває, що деякі речовини, вони краткотерміново, до ГДК або більше, але то такі всплески бувають досить незначні. Це на сьогоднішній день те, що ми бачимо. На сьогоднішній день купатися в морі? Так, за показниками, пов'язаними з токсичним забрудненням, нема протипоказань. За прогнозами, нас очікує спекотлива і друга половина літа. Це може мати екологічні наслідки у вигляді замору риби у лиманах, а у морі можуть загинути такі організми, як мідії, а медузи навпаки розплодитися. Якщо така спека протримається ще місяць, то активно збільшуватиметься цвітіння водоростей. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.